Шановна пані головуюча, шановні колеги народні депутати, коли 1,5 мільйона українців виїздять за кілька років в Польщу працювати легально, це не торгівля людьми? Коли мільйони українців руйнують свої родини для того, щоб десь за кордоном заробити кілька сотень євро, переслати їх, щоб прогодувати своїх дітей, це не торгівля людьми? Коли Україна сьогодні, влада сьогодні проводить таку політику, що мільйони людей стають або жебраками, або вимушеними емігрантами. Що це, не торгівля людьми? Коли за закордонні кредити готові продати все, що завгодно. Коли Європа каже, ми вам дамо 600 мільйонів євро кредиту, тільки відмініть мораторій на експорт лісу-кругляка, який ми з вами в цьому залі прийняли. Як це називається? Це називається «віддайте нам вудку, а ми дамо вам трохи риби». До чого це призводить? Да це призводить до торговлі людьми, що люди самі себе готові продавати, щоб тільки вижити. Тому сьогодні потрібно першочергово ставити на розгляд промислові інвестиційні законопроекти. Вже четвертий раз переноситься День промислового розвитку і економіки. Хіба це нормально? Треба дуже чітко розставити пріоритети. Не може бути надбудови без фундаменту. Фундамент – це власна промисловість і власна економіка. Всі інші варіанти ведуть тільки до одного. Або бідність і вічна залежність від закордонних кредитів. Або ще гірше – консервація ролі України на узбіччі європейської цивілізації. Хіба такого майбутнього ми прагнемо для своєї країни? Тому тільки радикальна зміна економічного курсу країни, радикальна зміна монетарної політики, спрямувати всі зусилля на підтримку, захист, розвиток власного виробництва і підприємництва. Так, як робили Польща, так, як робила Туреччина, як раніше робили Китай і Малайзія. Україна – одна з найбагатших країн Європи. Тільки треба нормально нею керувати в інтересах суспільства. Будь ласка, наступний виступаючий.